Галина Григорівна Крук народилася 30 листопада у Львові в родині медика та інженера. Своє дитинство називає щасливим, але спартанським, а родину – креативною. В дитинстві добре малювала і хотіла бути космонавтом. За освітою – філолог-медієвіст, фахівець із середньовічної літератури. Закінчила Львівський державний університет, в якому тепер і викладає. Поет, літературознавець, перекладачка, лауреатка багатьох літературних премій. Перекладає з польської, російської, білоруської. Авторка 5 поетичних збірок. Найсвіжіша на сьогодні – збірка «Доросла». Пише також і для дітей. Книги «Марко мандрує довкола світу» і «Важко бути найменшим» перекладені 15 мовами у рамках міжнародного проєкту «Step by Step». Нині вже дорослий син Ярослав є прообразом кількох казкових персонажів Галини. Вітаю на 9 каналі проєкт «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова. Сьогодні в мене гостя, а значить пані Галина Крук. Подобається, коли називають пані? Ну, якось я це сприймаю як звичайне звертання. А є варіанти взагалі в Україні звертання? Добродійка, товаришка? Ну, якось це вже залежить від ситуації. Можна по-різному, звичайно. Угу. Але я страшенно не люблю оцих звертань на зразок «жіночко». Чи ще гірше, коли дорослі люди десь віком там по 50-60 звертаються «мілочка» і всяке таке. Душечка. Тобто душечка, Наташенька. І діточка. Діточка, та відповідно це якось відразу викидає в зовсім іншу сферу. І... А є у вас улюблене звертання до вас? От ваше улюблене ім'я зменшувальне якесь? Як вам подобається? Ми довгий час жартували всі варіанти від імені Галка в молодості, особливо коли там в студентські роки, то використовувалися. І навіть був якийсь час, коли мені доводилось пояснювати, що Галка Крук – це в мене не псевдонім, я справді Галина, справді прізвище Крук, так, це просто батьки мали почуття гумору і відповідно використали це ім'я до цього прізвища. Вийшов такий орнітологічний псевдонім. А в дитинстві як батьки називали? Галею, Галинкою. Дуже довгий час я, до речі, не любила своє ім'я в такій нейтральній формі. Мені здавалося, що Галь настільки багато, що відповідно... У вашому оточенні було багато Галь? У нас це рідке ім'я. Там досить багато було. І, наприклад, я дуже особисто, як всі діти там в роки 4-3, 5 сприймала, от, наприклад, всі ці пісні про Галю, яка несе воду. Ну це так. І Галю, яку прив'язали до сосни косами. Я думала, боже, це ж очевидно, з кожною Галею таке трапляється. На що мене прирекли? Ну, діти так сприймають специфічно. Ну, так, а потім дійсно. Я якось почала миритися. От уже мені завжди бракувало в моєму імені букви «Р». Але в результаті якось вистачило, напевно, в прізвищі букви «Р». У вас і в батькові, і в прізвищі нормально. Тобто і м'якість, і твердість, воно все, всього потроху є. Дитинство було щасливе, ви львів'янка. Так, я львів'янка. Тобто до звертання пані вам не звикати. Яке було дитинство? Є ви от такі, знаєте, ознаки, може, пахощі дитинства, може, якісь кольори? Ну, насправді, раннє дитинство у мене було таке дуже, дуже правильне, дуже добре в такому сенсі. Для дитячого розвитку я десь перші роки 4 провела в бабусі з дідусем, де мене любили, не скажу, щоб сильно балували, але принаймні давали можливість спробувати всього, що я хотіла, і відповідно, я дуже багато досвідів, які в мене десь потім продовжилися, але почала я здобувати ці досвіди в ранньому дитинстві, і я за це дуже вдячна цьому своєму першому середовищу. А потім уже, коли відповідно мене забрали в садочок, в школу і всі інші обов'язки подальші, от батьки вже замість того, щоб от в ранній період позбавили мене цих ясель, через які проходили всі діти цього часу, майже всі, то потім уже я оце надолужила ці всі процеси соціалізації, звикання до середовища, до загалу.
Так що можу сказати... Без травм обійшлося? Ну, як, чи хто його знає? Хто його знає, як всі потрохи. Тобто були якісь речі, які десь, до яких я важко звикала, які десь мене ламали, але коли я собі згадую, наприклад, дитинство, то я в першу чергу згадую цих перших 4 роки. Тобто там був якийсь такий, там була якась дивна свобода і було дуже багато часу для себе. Це, і напевно, тоді ж я пригадую якісь свої перші креативні спроби, які не обов'язково були пов'язані, може, зі словами, але от відчуття цієї творчості, воно десь в мене там, напевно, було. Ну, ви згодні з тим, що дитина формується, взагалі людина формується перші 5 років, і потім важко вже щось переробити. Можна нашарувати там щось, так, подягати якісь такі одежинки, там, соціальні, різні, досвідні, так? Але от якщо стрижень від бабусі з дідусем, то... Власне, в мене досить багато я і від батьків взяла, звичайно, бо це неправильно, так буде сказати. Але батьки були порівняно молодими, і вони були дуже... поведеними на питаннях виховання, от як mm-hmm. треба, як правильно, як має бути. У мене таке було доволі спартанське виховання. Ви одна дитина? Так, я одна дитина, але батьки боялися, що я оце, вони мене розбалують, як єдину дитину. І виховання було досить спартанським, досить відповідальним. Але при тому всьому було дуже багато уваги до мене, це правда. Mm-hmm. Я вже потім собі, хоч завжди в дитинстві нам здається, що ми десь там десь до нас неуважні, десь нашими бажаннями якимись там нехтують, але угу. я вже собі як доросла десь людина... Десь таке спартанство, тепер... що ще трошечки тебе скинуть зі скелі. Так, так. Як доросла людина, я от собі так вже повертаючись назад, я бачу, що все було, дуже, що все складалося якось дуже добре, попри всі якісь там, чи випробування, чи ще щось там в дитинстві, то я хворіла. Є якісь речі, за які ви батькам вдячні, хоча вони були в дитинстві, ну, може, некомфортні? Ну, в мене було дуже в дитинстві багато відповідальності, тобто мене виховали відповідальною. Я мала гарно вчитись, приймати рішення, відповідати за них, планувати щось, як я маю там це зробити, цього досягнути. Тобто сама Галю сама. Так, вибудовувати якісь собі стратегії. І пригадую, ну, навчання мені давалося легко, десь, може, я дуже добре запам'ятовувала. І я пригадую, що я дуже рано... оці досвіди, які потім я собі згадувала, це була обов'язковість вихована. Бо я насправді дуже, от як творча натура, я можу бути доволі такою необов'язковою. Тобто ти йдеш в внутрішню якусь сферу, і вже в цій внутрішній сфері там і окремо час пливе, і по-інакшому якось і внутрішні ці вимоги. Натхнення є або нема. Так. А відповідно дотримуватися якихось оцих загальних рамок, в яких ти мусиш функціонувати, в яких доводити справи до кінця, скажімо, навіть коли ти втрачаєш до них певним чином інтерес, щось завойовувати, доводити собі, що це ти можеш зробити, навіть якщо воно тобі спочатку здається непідйомним. Це якісь такі були досвіди, які, може, я не завжди в дитинстві розуміла, навіщо це мені, але потім з часом я це оцінила, бо... Як нам кажуть, от виростеш, ти мене згадаєш. Ну, я думаю, що в нас в житті набагато більше нам дає те, з чим нам доводиться боротися і долати, ніж те, що нам сприяє. Бо те, що сприяє, воно ніби нам дається легко, і ми, відповідно, вже не так не багато так, зусиль докладаємо. А батьки творчі люди? Ні, батьки, ну, в якійсь мірі, звичайно, творчі. Кожна людина творча якоюсь мірою, але... Не люди творчих професій, тобто? Не творчих професій. У мене тато математик, інженер, мама медик. Тобто це зовсім інакша сфера. І, інтелігентна родина. До певної міри я не мала якогось, можливо, такого на ранній стадії розуміння, тобто мене могли не розуміти в якихось моїх творчих поривах, але, скажімо, мама, коли я ще була маленькою, я вже потім це оцінила, вона дуже багато докладалась до того, щоб я відчувала слово. Тобто мама, напевно, зауважила, що я це люблю, і в дитинстві у мене було, і ми читали дуже багато книжок, і ще коли я навіть не читала сама, і віршів, і в мене це в голові все це існувало, і було дуже багато якоїсь таких забав філологічних,
десь, напевно, вони мене розвивали в цьому. Ну, ви ще й сказали, що ваші батьки люди з почуттям гумору, а гра словами, почуття гумору, вони десь такі граничні якості, без них не обійдешся в творчості. Але дуже багато креативу, я собі пригадую, було, наприклад, навіть у, наприклад, в родині, в бабусі, от вона чудово вишивала, вона могла на пам'ять, вона знала безліч народних пісень. І, я чомусь так і уявила, що як вишивала, то, мабуть, і співала. Так, і якось оце шила, тільки про Галю. Шила вона дуже добре. Тобто, і я від неї дуже багато чого навчилася на такому якомусь базовому рівні. І, очевидно, воно і оця креативність, вона якось і заходить, напевно, десь в якийсь такий момент, коли ти ще сам не усвідомлюєш, що це, як це. І я, скажімо собі, без цього себе не уявляю. Ну, тобто, креативність передбачає якусь, мабуть, свободу в розвитку, так? Без якогось там тиску. Ні, ти будеш медиком, як папа, або там щось іще таке, так? Да? Або ти будеш домогосподаркою, або все одно ти вийдеш заміж, не треба вчитися. Ну, тобто, свобода, так? Ну, свобода – це теж такий дивний момент, тому що креативність, якщо вона дійсно внутрішньою потребою є, якщо вона не в певному віці не знищена, не затюкана десь, не загнана в глухий кут, то вона все одно знайде собі вихід. Тобто, може, цій дитині тоді буде важче рухатися в цьому напрямку, може, вона почне набагато пізніше рухатися в цьому напрямку, але, скажімо, вона буде це робити. І дуже часто так буває, що якщо... Я от собі думаю, в дитинстві я дуже багато малювала, але мене чомусь вчасно не дали в якусь таку, навіть не в студію, а щоб хтось мене навчив якихось технічних таких моментів. І з часом я перестала малювати. Але я думаю, якщо б я свого часу навчилася цього, то, можливо, моя креативність би пішла туди, а не сюди. І зараз ми б говорили не про книжки, а про картини. Про картини, так. Все може бути. Все можливо бути. Тобто креативність або є, або немає, її можна сприяти, а можна задушити. Ну, як і все на світі, мабуть, що так. І діти, от я часто... Не затюкували в дитинстві? Ні, але в мене було дуже багато інших обов'язків. Тобто я мусила там помити посуд, зробити тето, зробити уроки, аж тоді я мала можливість там щось десь приділити увагу чомусь. Тобто мене не гладили по голові лише за читання книжок. Казали, от який ти молодець, ти читаєш книжки. Але це читання книжок, воно було осмисленим моїм вибором. Тобто не потребою, що я це мушу робити. А ким хотіла бути в дитинстві, в ранньому, пам'ятаєте? В ранньому дитинстві хотіла бути космонавтом. Ну, як всі діти, серйозно. Якось мені... Що, не принцесою? Не Мальвіною? Ні, ні, ні. Оце в мене, кажу ж, спартанське виховання, яка принцеса. Принцеса-космонавт. Принцеса... Ні, в мене якраз дуже таких типово дівочкових таких зацікавлень було, можливо, набагато менше. В мене було таке чоловіче товариство, хлопчаче товариство довкола, якось так сталося. І я пригадую, з таких перших забав, це були переважно такі забави в козаків-розбійників. Угу. Я була дуже спортивна, і я довгий час потім і займалася спортом. І довгий час я якраз себе без цього не мислила. А ви такий свій парінь були? Так, якось так було чомусь по житті так складалося. Тореадори з Васюківки, прям я загадала щось. Чомусь мені це було ближче, і довгий час я якраз, навіть вже було смішно, тому що коли в мене малий підріс і син, і десь приблизно був в якомусь такому віці 10 років, там, чи 12, він казав: мама, ти підеш з нами, з хлопцями, от гуляти в парк, ну, з його ровесниками, і всі будуть думати, що це в нас така класна коліжанка. Ну, тобто, десь а зараз приблизно. Йому скільки? Зараз вже майже 20. Це вже не бере в парк собою? Ні, ми часом дуже багато спілкуємося, і спілкуємося дуже так відкрито, і я дуже ціную можливість цього спілкування, тому що насправді це дуже багато мені дає. Я для себе ще колись зрозуміла, що от, коли ти отримуєш дуже часто, коли якраз дитина дозволяє тобі зрозуміти якісь такі моменти, і в твоїй дитячості, і в цьому процесі формування, як людина взагалі формується, що можна їй дати і чого можна, зрештою, на жаль, позбавити, якщо до чогось бути неуважним. Як його звати? Ярослав. Красиво.
Він у мене є навіть персонажем деяких дитячих казок. Він про це знає? Так, він знає. Дуже смішна у нас була колись ситуація. В першому, десь другому чи першому класі запросили мене от, власне, в його клас на зустріч з письменником, власне, як письменницю. І пригадую, я читала, тоді якраз вийшли такі казки Старого Лева, антологія, і я читала казку з цієї книжки для дітей, і там був персонаж Ярко Марко, ну, власне, повне ім'я малого, подвійне таке. Це той, що мандрує навколо світу, чи це інший? Ні, це інший, це, власне, не та казка, але після цього підійшла до мене одна з дівчаток з цього класу, і вона сказала: але це ж про Ярка, правда? І так було дивно, не знаю, які відчуття мав малий в той час, але насправді це таке було, напевно, цікаве враження, коли персонажі книжки, вони ж можуть бути присутні на, коли я прототип, на зустрічах. Так. І ось він червоніє по самі вуха, мабуть, коли всі на нього часом, дивляться. Він з часом, напевно, звик. Діти звикають з таким. І якось він від цього, напевно, відсторонився собі трохи, не сприймав надто особисто. Але були різні такі кумедні ситуації. Угу. Ну, взагалі, діти батьків публічних професій, вони теж загартовуються певною мірою. Ну, насправді, це ще один дійсно виклик, коли ти, бо зазвичай ці всі творчі професії, які є творчі, чи, зрештою, будь-яке заняття, яке вимагає в батьків досить багато часу, воно забирає цей час в цих же ж батьків від дітей, так? І, саме так. І це завжди для дітей теж певною мірою випробування. І мені завжди було шкода, що, можливо, десь чогось там не додано в той момент, коли десь я кудись їду. І часом я навіть брала малого зі собою в якісь свої поїздки з виступами, щоб зайвий час побути разом, щоб відповідно і для малого це була можливість так десь побувати, подивитись. І була така смішна ситуація, коли я мала виступ з «Повітряної кулі» на одному з фестивалів. Ми читали вірші з «Повітряної кулі», і після цього нас ще возили десь під Києвом. Ми їздили, і там була можливість, якась така, фестиваль був присвячений частково ситуації, коли гармати стріляють, музи мовчать. Це ще задовго до всіх цих наших подій теперішніх. Все здавалось так якось мирно, що можна було про це спокійно робити, це предметом фестивалю. І пригадую, ми там ще стріляли з різної зброї, а для дитини 10 років це ж насправді особливо зацікавленою для хлопця. Це надзвичайний якийсь такий досвід. І я пригадую, коли він зі мною поїхав, і ми це з «Повітряної кулі» почитали, він зі мною. Потім ми поїхали, оце постріляли з різних видів зброї. Він каже: слухай, ми повертаємось додому, я хочу бути письменником. Я кажу: чому? Ну, ти подумай, ну хто ще може оце і в режимі роботи, і читати з «Повітряної кулі», літати на кулі, і стріляти там з різних видів зброї. Це ж так чудово. Ну, насправді довелось пояснити, що не це основне. Це, як правило, письменника якісь, виглядає не так. Так, супровідні якісь моменти, але насправді є свої інші важкі і, зрештою, якісь такі певні речі, які вимагають уваги, зусиль і всього решти. Ну, космонавткою не стали, але повітроплавство, воно присутнє в вашій роботі, виходить, так. Ну, мені, напевно, і це до певної міри жартівливе, бо тоді була така мода, тоді дуже багато говорилося про цей космос і все решту. І я думаю, що мені просто було, це була така дитяча цікавість до того, що десь знаходиться, може, за межами досяжного, за межами звичного. І в поезії, до речі, певною мірою теж є цей момент присутній. Ти виходиш в якийсь свій відкритий космос, і ти намагаєшся там в цьому відкритому космосі щось знайти, щось відкрити. І часом навіть там, де ти не сподіваєшся, ти знаходиш щось, відкриваєш якийсь об'єкт, якого до того часу не було видно. Не марно ж, є такі, ну, певні досліди різних авторів, коли пишуть там «Всесвіт», там
Юрія Андруховича, наприклад, або Всесвіт Галини Крук, да? І якийсь там дослідник, він пише монографію, і це називається там Всесвітом. Ну, значить, щось є космічне в тому. До речі, давайте у термінах визначимося. Ви поетеса, поетка, поет. Фемінітиви зараз у нас на вістрі. Так, насправді, якщо дійсно використовувати фемінітиви, то мала би бути поетка. Але насправді теж мені близьке це окреслення поет, бо те, що стосується, бо дуже часто вживаючи фемінітив, ми, я розумію, що це позитивний момент, так, але в часі, коли не всі звикли до цього, це починає звучати так, ніби от є поети, оце серйозно, а є поетки, це так, як жінки, щось їм трохи бракує, щось в них не так, як відповідно у поетів, бо вони оце... Звучить як поетка. Так, та, власне, оцей момент такої, може, неправильності, дивності, часом навіть смішне звучання, воно трохи позбавляє цього моменту. Я довгий час, навіть в мене було в одному вірші такий момент, що я згадувала, що поети не мають статі. Насправді та частина мене, яка пише, вона не є випукло жіночою якоюсь, вона є просто частиною людини, так, є людиною, а уже наскільки через цю людину і через це письмо виявляється жіноче, це вже інше питання, тобто це вже наступне. І не завжди дійсно цей досвід, навіть який я можу кваліфікувати як мій жіночий, насправді не завжди він є суто жіночим. Він в цьому досвіді впізнають себе і чоловіки, і я думаю, що не варто самообмежуватись. В рубриці «Блоги Старого Лева» є там такий розділ «Вірш дня», там публікуються вірші, поезії, які ще не були надруковані, ну, як правило, да? Ну, але ж коли ж вони все одно надруковані, от я знайшла там «Любов залишає у серці жінки діру розміром з чоловіка», якраз в тему нашої розмови про досвід жіночий, чоловічий. Я думаю, що жінка, яка читає цей вірш, мабуть, погодиться, а чоловік, який читає цей вірш, він, мабуть, пишатиметься. От чомусь мені так здається, що ого, це ж скільки дірок я понаробив розміром в себе, да? Ну, може ж таке бути. Тобто, ну так, це, одно... але це, звичайно, не буквально фраза. Ясно, ясно, да. Але от дійсно вам іноді, часто, мабуть, вдається писати дійсно безстатєво, да? От ніби ви так піднялися над дійсністю і дивитесь на картину згори, да? І змальовуєте те, що бачите ви, і неважливо, хто ви. От можна написати, що це там Галина, можна написати Галин, і теж повірять, що це поет. Насправді дуже, дуже багато речей, правда, все одно видно. Зрозуміло, що коли людина дивиться на світ, вона дивиться зі свого ракурсу, з висоти свого там, скажімо, і з досвіду, світогляду, всього решту. І звичайно, цей специфічний досвід, який там є, чи буття мамою, чи буття дружиною, чи зрештою якісь специфічні жіночі такі сприйняття, вони все одно вони є в цій книжці. І ця книжка, може, найбільше в тому сенсі з усіх моїх книжок попередніх, вона найбільш жіноча, якщо так можна сказати, за досвідом, не за формою. Форма, звичайно, тут така, яка ніяким чином не намагається не обмежити оцей погляд. Я намагалася... Це ми про останню на сьогодні так, книжку, це... вона називається... Доросла. Доросла. Вона, власне... доросла книжка чи доросла авторка? Хто? Чи доросла лірична героїня? Насправді була така певна провокація в цій назві, я свідомо її такою дала, для того, щоб, принаймні, з якоїсь точки зору це назва, яка є ефемізмом. Вона окреслює той період, в цій книжці досить багато про досвід, навіть, може, не стільки дорослішання, як розуміння, що життя скінченне, що людина старіє, що дорослішання є формою
і набуття чогось з одного боку, але з іншого боку формою втрачання чогось. І що досвід з одного боку нас збагачує, з другого боку нас обмежує. І, наприклад, мені хотілося, я зумисно вибрала оцю жіночу форму для назви, для того, щоб відобразити і цей момент. Тому що я думаю, що в першу чергу ця книжка буде теж цікавою жінкам, для яких досить багато з досвідів життєвих є часто непроговореними. Ми зазвичай говоримо там про зраду, розлуку, ще якісь речі, але, наприклад, ми рідко говоримо про дорослішання дітей, ми рідко говоримо про те, що змінюється любов, коли вона стає зрілішою, рідко говоримо про те, що робити жінці після 40 з тим, що, скажімо, вона змінюється і чогось вона вже і не так виглядає, і вона вже не може наздогнати певного, і вона вже, наприклад, згадуючи себе, попередні всі ці версії себе, де вона собі більше подобалася, вона намагається усіляко затримати цей процес старіння, чи навпаки вона дуже депресує з приводу того, що це відбувається. Тут дуже багато таких моментів в цій книжці, тому навіть оце доросле, воно швидше є таким гачком, який зачіпає і, можливо, десь виводить на думання про інше. Бо ні в якому випадку це не є самодоведення собі, наскільки я доросла. Я розумію, наскільки я доросла. А ви вже доросла? Як вам здається? Я постійно собі залишаю можливість в якихось ситуаціях цього дитинного сприйняття, тому що для митця це дуже важливий момент, коли ти вмієш дивуватися світові. Коли ти вмієш працювати не тільки на вихід, на те, щоб видавати якісь мудрі сентенції чи якісь там плоди своєї життєдіяльності творчої, але насправді вміння бути, працювати на вхід, тобто сприймати, дивуватися, бути в стані змінюватися, тому що людина ж усе життя вчиться, вона усе життя змінюється від того, що вона отримує ззовні. Що ваша внутрішня дитина любить найбільше? Коли її хвалять, може, ні? Моя внутрішня дитина любить, коли є дуже багато часу. Мене оце постійно з віком, я зрозуміла, що мене лякає те, що ми щораз маємо менше часу, що час тече щораз швидше. Що не встигаєш роззирнутися, а вже вечір, наприклад. Воно щільнюється навіть, так? І це якось, з віком я оцей момент дуже сильно відчуваю. Я розумію, що може для когось, хто там має років 80 чи 70, моє з віком звучить смішно, але я просто кажу про цей момент, що але для кожного… Але ж дитинці справді день був довгий, так, правда? День був довгий, здавалося, що літо ніколи не закінчиться, там, або так. Здавалося, що навіть особливо день в школі, що він якийсь просто безкінечний. Mm-hmm. А тепер оцей момент, він мене щоразу насторожує. Я тому дуже вдячна, коли я раптом отримую десь таку можливість не стежити за часом. Це якась така внутрішня розкіш. Так. Ну, не марно ж кажуть, щасливі не дивляться на годинники, так? Так. Щось у тому ж є. Так. Так, вірш дня для Дніпра сьогодні. Давайте. Так, можна навмання, можна щось пошукати, що вам саме зараз відчувається. Вірш називається «Free Fall in Love». З тобою завжди хочеться більше, ніж дозволяє тіло. Сідаючи, сонце видовжує наші тіні, накладає їх одна на одну, змішує в одне ціле. І годі вже зрозуміти, де закінчується моє, а де починається те, що є тобою. Допускаючи ближче, ніж можна, допускаю, що світ триватиме вічно. Любити – це бути трохи не в собі. Ходити самим краєм себе, відкраювати себе лезом оками, не боятися падіння. Бачиш, любове, я не тримаюся, я відпускаю руки. У повітрі так багато душ, що навіть яблуку ніде впасти.
Ви за фахом медієвістка. Так. Глядачам скажемо, що це фахівець з літератури середньовіччя. Правильно? Так. Медіа середній. Оце вивчення, ну, тобто ви 5 років, мабуть, так, вивчали середні віки. Не тільки, я ще й писала дисертацію. І писала дисертацію, тобто більше 5 років. Ну, принаймні, щонайменше 5 років ви вивчали. Це якось впливає на те, що ви пишете ці традиції, так, середньовіччя. Бо не можна ж вивчати так, так просто і потім залишити це в шухляді, чи ні? Насправді це внутрішньо, напевно, всі наші інтереси якимось чином вони і формують нашу особистість, і з іншого боку вони дозволяють нашій особистості рухатися в певному напрямку, так? Спрямовують нас. І от ця медієвістика, це був мій свідомий вибір, мені було цікаво. Я, зокрема, займалася, і та й займаюся, і цікавлюся зараз проблемами бароко українського. Це не зовсім середні віки вже, але це в межах медієвістики української такої. І це 17-та література 17-18 століття. Зазвичай, от ми, коли ми довідуємося, або, наприклад, коли маємо справу з літературою від нас віддаленою в часі, з будь-чим, доводиться робити поправку на те і брати до уваги, що в цей час людина зовсім інакша. І це дає розуміння того, що я як людина знаходжуся десь в якомусь такому дуже тяглому процесі. Тобто, що я є якоюсь піщинкою чогось, частинкою чогось, а водночас, що все триває довше, що, відповідно, що в культурі, можливо, вже десь і все вже було, і все до певної міри повторюється. І з іншого боку, це і накладає відчуття оцієї постійної продовжуваності чогось. Тобто, і мені цей настрій, він мені, по-перше, дуже близький. Мені близьке бароко як світовідчуття. Правда, в літературі, зрозуміло, я намагаюся не використовувати якихось таких не декоративні якісь такі засоби барокові, так, mm-hmm. як ми звикли, так, що бароко – це якісь прикраси, рюшечки, mm-hmm. позолота mm-hmm. і всяке таке. А, відповідно, говорити про таку суперечливість оцього світовідчуття, яка нам, до речі, нам сучасним теж близька. Мені здається, що вибір медієвістики – це теж задоволення вашої внутрішньої дитини. Воно напевно, дає так. Оце уявлення про довгий час. Так, воно дає розуміння причин і наслідків до певної міри, наскільки людина може зрозуміти зі своєї конкретної точки. Воно дає відчуття, от, що ми як люди бачимо завжди тільки якийсь фрагмент, але є ж ціла картина. І ця картина нам стає доступна або не стає доступна ніколи, доки ми живі. Ви уявляєте себе в середні віки? Чи не дуже? Я в літературі ніколи... середніх віків? Мені комфортно в тому часі, в якому я є. Тобто в мене нема бажання спробувати себе там. Я розумію, що там людина мала зовсім інші виклики, зовсім інші випробування. І я, наприклад, завжди тішуся, що я живу в цьому часі, в який є. Він мене цілком влаштовує. Хоча, звісно, ми маємо і свої виклики, і в цій книжці теж і є цілий розділ, який пов'язаний з тими нашими драматичними досвідами, які от ми маємо мали зараз. За останні 4 роки, бо це якраз книжка, яка писалася в останні 4 роки. І, відповідно, уникнути і, зрештою, не звертати уваги на те, що і мене особисто це хвилювало, переймало і змінювало, я не уникала цього в книжці. Ви ще й перекладачка, ви знаєте кілька мов, які саме? Ну, найбільше я перекладаю з польської. Польська в мене, напевно, друга мова після української. Угу. Я її... Вчили її з дитинства? Ні, я не вчила з дитинства, я якось її знала. Знала. Потім я вже в свідомому віці, в дорослому віці, я її в собі і знайшла, і довчила, і удосконалювала постійно. І, ну, тобто іноземна була англійська, мабуть, все-таки. Англійська, іноземна, так. На жаль, от я її настільки не відчуваю. Тобто, якщо польську, скажімо, я відчуваю так, що я можу зрозуміти навіть ситуацію, коли
я не знаю якогось слова або не зовсім до кінця, то я можу логічно знання там старослов'янської мови, бо ж філолог, і відповідно знання інших слов'янських, воно дозволяє навіть собі реставрувати певну форму в певній мові і зрозуміти щось, коли навіть ти дослівно не знаєш, можеш вивести з одного слова в інше, пояснити якось собі логічно. Перекладати цікаво? Перекладати цікаво, але я люблю перекладати, коли перекладацтво є для мене викликом. Тобто варіант, коли мені треба... Оце все з дитинства вас так виховали, так оця відповідальність, щось там. Напевно. Бо коли я не посидюча, я спринтер, а не стаєр, і для мене оце висидіти 380 сторінок книжки чужої, це ж дійсно треба 380 сторінок ручками на комп'ютері набрати. Це точно. Найчастіше, коли текст я розумію, бо знаю мову, коли в мене нема затримки з текстом, а от руки технічно це мусять це все втілити. І відповідно, от тоді це випробування. Це дратує трошки, коли в голові вже все є, а це треба ще повільно. Ну, це дійсно мене змушує, це якась така праця над собою, це якийсь своєрідний такий момент самодисципліни. Це ремесло чи це творчість, переклад? Це, в принципі, насправді, хоча дуже багато ремісницького в цьому є, але мені здається, що без творчості переклад не виходить справді добре. Тобто, якщо там немає цього авторського творчого начала, якщо автор не співтворить, не намагається в межах того, що собі, кажу автор-перекладач, не намагається в межах того, що собі автор написав, не намагається співтворити в цьому плані, то відповідно тоді переклад буде, може бути мертвим, може бути невдалим, ще якимось, але цей момент співтворчості, він завжди існує. І він ще й дуже відповідальний, тому що ти не маєш права, як перекладач, перебрати на себе уваги. Ти не можеш стати центром цього перекладу. Тобто ковдра має бути на місці. На місці, так. Вас теж перекладають. Ваші дитячі книжки, зокрема, перекладають на багато мов. Цілий такий був така тема «Степ-бай-степ», наскільки я пам'ятаю. Так, це міжнародний проєкт. Ви можете оцінити переклади ваших книжок? Чи ви їх відпускаєте? Ну, там, мабуть, є японська, ви не можете оцінити. Насправді, так, звісно, я можу оцінити лише, звичайно, ті переклади, які на мови, які я хоча б принаймні частково розумію. Ну, так. От на найважче, звичайно, найбільше дістається перекладачам, які перекладають мене польською чи іншими слов'янськими, бо це я принаймні... Це я відчуваю. Але навіть там це є питання довіри автора теж до перекладача, тому що не все можна знати в чужій мові. І втручатися в оцей процес перекладу, і, боронь Боже, навіть робити автопереклади, хоч незважаючи на те, що я польську знаю добре, але я не перекладаю сама себе польською. Тому що це мусить робити носій мови, для кого ця мова рідна, який знає контекстуальні всі зв'язки, який розуміє, яке саме зі слів буде пасувати в цій ситуації, за яким буде тягнутися який відповідник ліст, точніший. Який відповідно досвід кожного зі слів в цій мові. А людина, яка вивчила цю мову, вона цих дуже багатьох зв'язків, частотності, всякого і решту такої характеристики слів в цій мові культурної загальної, може не знати. Тобто ви пишете, перекладаєте, викладаєте, що ще? Живу. Ну, це ясно. Це в першу чергу. В плані роботи. Ну, все це є, мабуть, життя, так? Забери писання, уже не буде повноцінна Галина Крук, або там забери там переклад. Насправді я намагаюся, не завжди мені вдається якось встигнути усе, і це постійно виходить такий, скажімо, вічний цейтнот, намагаєшся спочатку і це встигнути, і це, і, звичайно, найгірше часом найбільше дістається творчості, тому що в тому сенсі, коли є якась обов'язкова робота, і ти цю роботу маєш на роботі, в університеті, коли є обов'язково, наприклад, взяті на себе зобов'язання по перекладу того, чи по редагуванню якогось іншого тексту, відповідно, ти вже починаєш думати, тому мені завжди шкода в цій ситуації, що
давно маю ідею з книжкою прози, але ніяк не можу її, не маю її часу втілити, тому що завжди щось відволікає, на що нібито потрібно більше уваги. Тобто виходить, що писати ви не зобов'язані? Так, писати мене ніхто не змушує, тобто це є справа для себе самої. І коли нема зовнішніх зобов'язань, то відповідно... А видавці не тиснуть? Давай-давай нову книжку. Насправді, оскільки я не пишу прози зазвичай, так? Тобто видавці хочуть, хотіли би, але ну як можна натиснути на когось, на кого важко натиснути? Не натиснеш, да? Так, і відповідно, дуже часто невідомо, що з цього вийде, якщо натиснути на поета взагалі. Можна таке витиснути. Мені здається, що найкраще, звичайно, коли автор не залежить від цього видавничого диктату, коли він може цьому опиратися, і може опиратися навіть видавничим спокусам, бо найбільше це є цих спокус. Відповідно тому я, наприклад, намагаюся лише керуватися якимись внутрішніми моментами, коли я починаю писати, коли я знаходжу на цей час, коли я вирішую, що книжка вже готова чи ще не готова. Бо в іншому випадку можна не хочеться давати ані сирий матеріал, ані відповідно такий, коли читач... Є певна відповідальність перед читачем, коли ти розумієш, що, наприклад, ти можеш один раз там десь схалтурити, злукавити, але другого разу не буде. У нас є три ключові слова сьогодні в розмові – це дитинство, час і відповідальність. Це треба запам'ятати. Є найпродуктивніша пора року для вас? Чи все одно? Напевно, з порою року не скажу. В мене є найпродуктивніший час доби. От так, напевно, буде краще сказати. Я найкраще мені думається, найкраще мені приходять якісь творчі ідеї. Це на світанку. От коли я тільки прокинулась, коли я ще нічого ні з ким не говорила, коли я просто ще навіть не заглиблювалася в плани свого дня головою, і коли ще ця голова десь так, вона от собі десь між сном і дійсністю. Відповідно, для мене важливо, щоб я зранку не мусила бігти на роботу, тому що ці думки, які приходять і думаються в такому, власне, стані, вони, це може бути недовго, але вони дуже часто якраз є саме тими, з якими потім можна працювати. Ви жайвір? По-різному. Я не знаю, як назвати цю суміш, тому що доводиться пізно лягати і прокидатися, відповідно, часом десь так. Ну, зазвичай я десь так 8-9 прокидаюся, тобто не знаю, напевно, не жайвір. Хоча частково колись я була жайвером, бо дисертацію я писала в проміжку від 5 до 9 ранку. Вимушений зайвір, мабуть, проки. Для дітей писати складно, легко, подобається, бо ну, я завжди вважала, що писати для дітей – це такий вищий пілотаж, ну, така особлива річ, тому що там не обдуриш, так. Ну, це там будь-яка фальш, вона ж одразу так ріже вухо. Як для вас це? Майже всі книжки, які я писала для дітей, вони писалися для дуже конкретного адресата. Тобто вони писалися для малого, для сина. Я відразу бачила реакцію, я розуміла, що йому буде цікаво, що не цікаво. Тобто ви писали саме для нього? Так, я писала саме для нього. Не для читача. Тобто я писала саме для нього. Тобто, найчастіше це просто були тексти, я потім записувала, які існували в нашому спільному побуті. Тобто, де от розказуєш дитині ввечері казку, і зрозуміло, що якщо ця казка цікава, то ти потім, ти можеш розказати тисячі казок. Така усна народна творчість Галини Крук, як мами, так? Так, як правило, ти можеш розказати за весь той час дитинства власної дитини кожного вечора якусь іншу казку, часом вона не оригінальна, часом вона переказ якоїсь іншої, народної, чи ще якоїсь казки. Але часом виникали сюжети, які отримували якесь продовження, відповідно, які мені хотілося записати, які я вже як літературознавець розуміла, що вони варті уваги. І ще тим більше малий був доволі креативний, він мені сам підкидав цікаві ідеї. Наприклад, в нас була така умова, що кожного вечора
одного вечора я розповідаю йому казку, а іншого він розповідає мені. Або, наприклад, або просить, про що розповісти. І були такі ситуації, коли він мені от просив, що розкажи мені, діти ж специфічно мислять, ну, так? Він просив, розкажи мені казку про маршрутку, яка хотіла вирости і стати автобусом. Ну, наприклад, тобто його він придумав розуміння, вже... та. Або, наприклад, фабулу? А розкажи мені казку, яка би починалася з такого. От їхало дві машини, вантажна і легковажна. Супер. І вже в цьому ти моменті, та, власне, що він не розумів, очевидно, що легковажна – це щось трохи інакше, ніж легкова, так? Але в даному випадку мене вже як автора страшенно надихала оця креативність. А він не пише? Ні, він не пише. Він колись пробував писати, але це були такі, ну, дитячі проби, і зрозуміло, що я якось до цього ставилася без надмірного такого заохочування, тому що мені страшенно завжди було шкода, я спостерігала за дітьми. Всі діти креативні просто. Всі діти креативні, і часто буває так, що батьки іноді думають, що вияв звичайної дитячої креативності їхньої дитини – це просто вияв геніальності. І просто виходять тоді такі дитячі збірки геніальних дітей у 10 років. А потім трапляються великі обломи. Які потім, а найгірше це сприймає дитина, бо коли її в 10 років підносять на п'єдестал і з нею носяться, і її всім показують як заморське звірятко, а потім вона виростає і через... І через 5 років нічого не відбувається, і впасти з цього п'єдесталу в 100 раз болячіше, ніж ніколи на ньому не опинитися. Тобто це я точно. Наскільки могла підтримувала малого в тому, що йому було цікаво, але, скажімо, я давала йому зрозуміти, що просто від того, що складеш кілька слів докупи, не стаєш письменником. Він оце читав? Оцю книжку, дорослу. Він читає, він час від часу, я не роблю це, я не прошу його прочитати зумисно, я не ставлю йому так, книжку не прочитав, їсти не буде, так, там сніданку, вечері, обіду. Але насправді я бачу, що він цікавиться, він приходив до мене на презентацію. Щось каже, чи це зайве? Ми багато спілкуємось поза тим. Тобто він може мені сказати, якщо він чує, що там, наприклад, якось от десь я з чимось експериментую, і воно якось, наприклад, ну, вийшло, не вийшло там щось, або, наприклад, щось цікаво, а щось десь я створюється якесь таке враження інакше, або десь я вжила якесь сучасне таке слово молодіжне, десь трохи не в тому сенсі. Він каже, а от ми оце так вживаємо. Так ми про це не ображає? Так. Це нормально? Ні, це сприймати. Насправді дуже нормально. Можливість якраз говорити з дитиною поза побутом, не на тему, там, ти поїв, там ще якось, а що там в чи університеті, в школі, там, чи шапку вдягнув. Ну, так. Це дуже важлива можливість говорити з дорослими дітьми, тому що часто я по собі знаю, мені з батьками не завжди було, от ми так, моє покоління не завжди легко знаходило мову зі своїми батьками про щось небуденне, про щось інакше, про щось поза оцим якраз таким мінімумом життєвим. А це мені цього завжди хотілося, і я тому, може, навіть свідомо це намагалася. Ви це отримали зберегти в малому. Так. Ви сказали, що є частина в цій книзі, яка написана під впливом саме останніх подій. Ну, останні, це для нас 4 роки. Коли ми говоримо останні події, це вже такий ефемізм у нас. Да? Це 4 останні роки в Україні. Як вам ці роки далися? Ну, насправді... Не в роботі, я розумію, так. Насправді, це були для мене, це були дійсно якісь такі роки певного дозрівання до чогось, так, роки певних самоусвідомлень чогось, скажімо, починаючи ще від Майдану, від всієї там залученості в ті чи інші процеси, в міру того, наскільки я могла в це бути залучена. Я дуже багато спостерігала, я, скажімо, дуже багато робила якихось собі таких внутрішніх нотаток, якщо так можна це назвати. Звісно. Потім, коли вже ми мали ситуацію ЗАТО, кілька разів ми їздили туди на передову із виступами, із волонтерською допомогою. І насправді мені страшенно було важливо туди поїхати. Тобто
Я вважаю, що якщо щось відбувається в твоєму часі, якщо ти є свідком, скажімо, сучасником якихось подій, і якщо ти можеш до цього бути певним чином чи причетним, чи принаймні треба намагатися зрозуміти, що це, як це. Оці події, як це не дивно, вони, попри весь трагізм, вони надали якоїсь такої глибини тому всьому, що ми відчуваємо загалом. Я не кажу тільки про себе, я кажу загалом про нас. От суспільство українське за останніх тих 4 роки, воно дуже внутрішньо змінилося навіть. Не кажу знову про соціальні, чи якісь там економічні, чи якісь інші виклики. А змінився оцей рівень дорослості. І навіть коли я спостерігаю тепер за українською літературою в контексті інших літератур, от успішних країн, які мають добробут, які не знають війни, які не знають цих всіх таких ситуацій, ми маємо зовсім інші теми. І ці теми стосуються якогось от досвід виживання, наприклад, досвід смерті, загибелі, втрати, досвід, скажімо, навіть тої ж війни і супутніх всіляких процесів, які відбуваються, досвід самопожертви. Це насправді додає мистецтво, я вже не кажу про саме суспільство, бо суспільство теж, але мистецтво, додає просто можливості говорити про дуже важливі речі, які до того ніби ми так ковзали по них, а тут раптом ми кудись заглибилися. Інші щось... речі стали важливими так, просто. Так. Що раніше було важливо, зараз якось і говорити нема про що. Так, ніби. Власне. Що там є такого, щоб ви от про це прочитали? Щоб я є? Прочитала? Є, можу прочитати такий вірш. Зараз, секунду. Вірш називається «Госпітальєрка». Та, що тебе виносила на своєму плечі, так, як виносить море все, що впаде за борт, та, що тебе приводила до тями якось вночі, дихаючи за тебе методом рот у рот, та, що її назвати брак не жіночих імен, та, що її кохати мужності не вистача. Тіло твоє тягнуло, танцюючи, як кармен, поміж осколками міни, госпітальєрка, дівча. Під чорним її піднебінням, загострим її язиком, поховано стільки живого, як за сімома замками. Як його звали першого, того, що відійшов дорогою попід обстрілом на черговій ямі? Як його звали другого, що шепотів «Поцілуй, хіба відмовиш людині в останній волі?» Як звали того третього? Спокійно, не панікуй, записуй, він надиктовує номер вдови Олі. Краще уже не буде, краще уже було. Щось у людині ламається, наче в музичній скринці. Сонячний зайчик зблискує, як мінометний вогонь. Хмари пливуть над зеленкою, в небо густій синці. Ну, це точно, що 4 роки тому ми подумати не могли, що ми знову будемо писати вірші про це. Так. Вірші в стилі, як їх зносили з поля, або щось таке інше, там, де буде військова атрибутика, тому що все, що писалося в період. Пострадянські навіть, це були просто спогади, так? Спогади про ту війну. І ми оце бажали мирного неба над головою, взагалі не вдумуючись, що воно таке означає. Тому що воно у нас і так було. Так, це насправді дуже, останнім часом багато про це думаю, що кожному поколінню от якось дається певний досвід, дається певне проживання. І коли наприклад, ті покоління, які виросли в досвіді, яких не було ані війни, наприклад, ані, скажімо, ані голодомору, ані ще якогось. Було щось інше, так? Були свої випробування. Але
вони зовсім ж інакші, ніж ті покоління, які мали якісь такі просто непережиті травми, непропрацьовані десь. І поза кадром, звісно, от навіть зараз я бачу, що залишається дуже багато таких проблем, з якими ми ще будемо стикатися. І поза кадром ми ще не вміємо, і, наприклад, чому я хотіла, я вагалася, чи давати ці вірші в цю книжку, тому що певні теми вони мусять відлежатися. Тобто можна фіксувати щось, але осмислювати потребує певного часу, певної відстані, певної завершеності подій, а події не завершені. Тобто це якось так посередині течії намагаєшся зупинитися і залишатися на місці, а течія ж все одно тебе зносить кудись. Зараз щось є в роботі? В роботі постійно є. Це якийсь такий внутрішній процес, який десь відбувається всередині. Я до певної міри не керую ним. Тобто я намагаюся оце якось контролювати його, так, надавати йому час для написання, свої якісь технічні вміння, засоби, щоб воно заіснувало в якійсь формі. Але це внутрішній процес. І я страшенно тішуся, що він у мене є, тому що для мене це якийсь такий вияв, напевно, божественного в цьому раціональному і такому скінченному людському світі. Маєш дотичність до чогось, що виходить за певні рамки, і ти не розумієш ані де воно починається, ані коли воно закінчується. І це надзвичайне відчуття. А я як тішуся, бо можна з вами поговорити, так цікаво. Дякую дуже, що ви до нас прийшли. Прощаємося до наступної книжки. Скажу вам, що в Дніпрі у вас дуже багато фанатів, от навіть не шанувальників, не прихильників, а саме фанатів, які розповсюджують про вас, про ваші зустрічі, про зустрічі з вами інформацію. Це так, ну, дуже класно. Я не знаю, чи знали ви про це раніше, але просто знайте, що тут вас завжди чекають і люблять. Дякую. Я з радістю приїжджатиму сюди із новою книжкою, зрештою, і з новими книжками, коли вони будуть. Дякую. Хай вам вистачає того самого часу. Дякую. На все на світі. Хай ваш час буде довшим, ніж у всіх. Дякую. Добре, домовились. Дякую вам за увагу. Це була поет. Ми домовилися так говорити. Галина Крук. Дуже цікава. Мама, письменник, перекладач. Чи можна перекладачка? Можна перекладачка. Можна перекладачка. Не будемо на цьому циклитися. Хай у всіх у нас, врешті-решт, буде все добре. До побачення.